В трирічного Добрині Ліщинського важка форма ДЦП та багато супутніх хвороб. Від самого народження хлопчик з мамою постійно знаходиться в лікарні. Незважаючи на прогнози лікарів та завдяки щоденній наполегливій роботі батьків, на сьогодні Добриня може сидіти за допомогою мами, тримає голівку та дуже багато посміхається. Наразі хлопчику потрібна тривала реабілітація в Китаї. Тамтешні лікарі говорять, що в маленького пацієнта є всі шанси стати на ноги та самостійно ходити. Там іглоукалування, мануальна терапія, амінокислоти, вот эти ігли вони вставляють, потім логопеди, дефектологи, педагоги, там такой курс ЛФК. Добриньки расписали курс на 3 місяці, 8 часов в день заняття. Кожен день по 8 часов в день. Щоб пройти курс лікування, потрібно 13 тисяч доларів. Власними силами батькам вдалося назбирати 2,5 тисячі. Не вистачає ще 10,5 тисяч доларів. Безкоштовні квитки на переліт родині надала одна з українських авіакомпаній. В батьків є лише місяць, щоб зібрати необхідну суму, інакше лікування доведеться перенести на осінь. А для ефективного результату Добрині не можна втрачати дорогоцінний час. Обращаемся ко всем неравнодушным. Пожалуйста, поддержите нас, помогите нам хоть немножечко, кто сколько может. Мы понимаем, что сейчас всем тяжело, что сейчас такие трудные времена, но поверьте, и 10 гривен спасают жизни. Просто обращаемся. Очень прошу, как мама вас, это такой шанс для нашего Добриньки стать на ножки. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, MSN Digest.